Горіло приміщення складу. Пожежа трапилася на вулиці Сахарова у Тернополі. Як повідомили у ДСНС, вогонь охопив 250 метрів квадратних будівлі. У ній було обладнання для виготовлення свічок лампадок, комплектуючі будівельні матеріали, а також готова продукція. Гасіння пожежі ускладнювалося сильним задимленням. Пожежники працювали понад дві години. Триповерхову будівлю вдалося врятувати. Ніхто не постраждав.